Частування для захисників. Жителі однієї з громад Кіровоградщини відкрили придорожнє кафе, в якому годують воїнів Донецького напрямку. Страви готують зі своєї городини та м'яса худоби, яку вирощують на власних фермах. Як працює волонтерський заклад харчування, покаже Олена Бринза. На трасі Кіровоградщини волонтери зазивають військових зупинитись та смачно пообідати. Розогріваємо, варимо і борщ готовлять вдома. Пельмені, компот, смаколики, фрукти, все, чай, кофе. Ці страви в меню волонтерського кафе для наших захисників. Доброго дня. Заходьте, дорогі, заходьте, проходьте. Будемо вас годувати. Від такої теплої зустрічі, смачного обіду та смаколиків дорогу захисники аж ніяковіють. Борщ, пельмені, компот, все добре, коли тебе приймають хорошо, це піднімає настрій. Годують бійців у волонтерському кафе безоплатно, але вони весь час намагаються віддячити за гостинність. За наші гарні борщі, які варять домогосподарочки, вони нам залишають свої прапори, свої шеврони. От дивіться, яка вже у нас є колекція шевронів. Це хлопці залишають знак вдячності. Це придорожнє волонтерське кафе відкрилось місяць тому. Ініціатива об'єднала 20 людей, жителів місцевої громади. Разом вони збирають продукти, готують основні страви вдома, а тут розігрівають та пригощають. Везуть небайдужі люди, починаючи від фермерів і кінчаючи простими пенсіонерами, небайдужими людьми. Яблука, смаколики, каву, печиво, мед везуть, капусту везуть, ну, для приготування борща. Саме це люди з великим серцем, які везуть, це допомагають Збройним силам України. Це люди з великим серцем. Я пишаюся цими людьми, низький уклін цим людям. Для військових важливо, щоб вони розуміли, що про них думають і дбають. Да? А нам важливо, щоб вони були не голодні і в шапці, як говорять. А після смачного обіду захисникам із собою в дорогу ще дають перекус, кулони, обереги та теплі дрібнички, щоб кожен з воїнів відчував піклування і турботу. З вірою в перемогу з Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.